Малювати для нього було так же невід'ємно, як їсти, пити та дихати. Такими словами характеризують автора презентованих картин Костянтина Литвина. Це його чергова посмертна експозиція, організована спеціально напередодні 75-річчя від дня народження та 15-х роковин пам'яті митця. Цього разу добірку картин скомпонували з сімейного архіву художника. Тут, окрім живописних робіт, є і графіка. Пульсуюча техніка, якою писав Литвин, дуже подібна до сучасного 3D-формату. Та от тільки творив він руками і фарбами, жодних тобі комп'ютерних технологій. І те, що ми тут бачимо, це його особистий почерк. Я вам скажу, що я практично не зустрічав ні в Україні, ні в міжнародних каталогах, не зустрічав техніки композиції пульсуючі, в нього промінь пульсує, світло пульсує, фарба пульсує. Це дуже складно. На відкритій виставці присутня сім'я художника, син та дружина. Валентина Петрівна розкриває секрети створення шедеврів, адже вивчила їх за 40 років подружнього життя з митцем. Каже, одній роботі могли передувати десятки, а інколи і сотні ескізів. Син теж пішов стежиною мистецтва, правда, сучасного. Займається графікою та дизайном. Та все ж головного у мистецькій справі його навчив батько. В мистецтві в першу чергу він мене навчив розбиратися в гарному, красивому, прекрасному і вміти це цінувати, зберігати, берегти, примножувати. Бажаючи познайомитися з творчістю відомого та невідомого Костянтина Литвина, можуть зробити це до 3 лютого. Виставка працюватиме і у новорічно-різдвяні свята. Представлені тут літні пейзажі і квіти допоможуть зігрітися у морозні дні. Діана Білоконенко, Артем Лаговський. Новини Рівного.